називається в них демократія. А наша демократія – це те, що я перед цим казав, що два вовка хочуть їсти і ягня запрошують до голосування. І ягня дурне голосує з ним. Я про те, я про план, у мене є план. От який мій план? Щоб у нас не було тут 1000, 10 000, 100 000, мільйон. А щоб у нас вийшло, ну, мінімум 7-10 мільйонів. І ми можемо просто зайти, ніякі автомати, ніякі, ніхто не може це розстріляти. Зайти і зайняти їхні кабінети. Але, що потрібно для того, щоб було 7 мільйонів мінімум? Оце так від вокзалу, скажімо, розумієте, чи від Майдану Перемоги, і до цього, щоб прийти, як оселедці, як тюлька в Дійсті були люди і пішли, ніхто, ми тоді переможемо. Але, як зробити, і в мене є план, як зробити? А треба, щоб будь-яка програма, мене не цікавить, чи це буде Ясликов, чи це буде Кличко, чи це буде громадське об'єднання Майдану. Один тільки пункт, програма з одного пункту. Так, з одного пункту програма, що хай все накрадене, ми найбагатша держава в світі, все накрадене 4 президентами, все накрадене повинно бути повернено сюди. Не можу я отримувати в місяць, ну скажімо, 5 тисяч, да? А що місяця витрачати 50 тисяч? Це зрозуміло, що я злодій. І замінити слово корупція на злодій. Злодійство. І не може злодій, який сидить на унітазі на Золотому, він не може очолювати компанію проти злодійства. Це ж кумедія, це цирк на дроті. Це так не може бути, розумієте? Не може так бути. Треба забути це слово злодій, корупціонер, злодій. Злодійство у Верховній Раді, злодійство у президента. Не може президент за свою зарплату будувати собі божевілля і так далі. Не може за зарплату. Хто він? Злодій. Для корупціонера вони хто? Злодії. Але це стосується не тільки президента. У нас є у нас організація гурток мови і Павло Мовчан. Йому гроші присилають, він теж собі палат побудував. І коли його друзі для сестри побудував палат, коли друзі питають, ну а навіщо це ти робиш? Ну тепер така вода, щоб кожна людина мала палат. І це злодії, розумієте? І це злодії. Злодійство, кожен суддя злодій, кожен начальник міліції злодій. Це не корупціонер, це злодії. Нами керують, ми просто в державі злодіїв живемо, розумієте? Це так неможливо. Це так. І тому вести програму тільки оцей пункт. І щоб на цей пункт не треба писати про рідну мову, не треба писати про лікарні, про пенсії, про все. Треба написати два слова, щоб людям оцей пункт, що треба покінчити злодійством. І люди прийдуть. І я думаю, що прийде 7-10 мільйонів. Все працююче. І не треба майдани розпорошувати по вінницях. Там їх познімають з роботи. Сюди, тут серце України. Сюди приїхати 7 мільйонів, 10 мільйонів. Зайти і закінчити. Все, дякую за увагу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І кожен з нас мусить бути героєм, щоб Україна мала славу. Друзі, ви знаєте, насправді нас все тут і об'єднує. Нас об'єднує те відчуття несправедливості, яке зараз панує в нашій державі. Нас об'єднує те нерозуміння, яким чином з одного боку можна пояснювати, що ми маємо брати лопати, саджати картошку, картоплю, їсти капусту. З одного боку це маємо робити ми, український народ. А з іншого боку, в Януковича найдорожчий гелікоптер із президентів. Найдорожчі тільки у Обами. Ми не розуміємо, яким чином затримуються зарплати і пенсії, а студентам попереднього літа намагалися украсти у студентів стипендії. З одного боку відбуваються такі речі, а з іншого боку відбувається
закупівлі держмайна, де робляться закупівлі десятки разів. Ціни перевищені відповідно до ринкових. Коли роблять ремонти автомобілям, які по вартості виходять дорожче, ніж сам автомобіль. Коли, вибачте, закупляється туалетний папір на десятки мільйонів доларів. Цього ми ніяк не можемо зрозуміти. І абсолютно я погоджуюся із попереднім виступаючим, яким чином ви живете в палацах, палаци оформлені на офшорних компаніях, і ви можете після цього нам розповідати про те, що ми маємо на себе, на своїх дітей, на майбутнє покоління брати непідйомні кредити, в той час, коли ваші кортежі автомобілів, коли ви їдете на роботу, перебільшують 20 автомобілів. Яким чином зрозуміти те, що вони кажуть нам, друзі, їздьте на автомобілях вітчизняного товаровиробника, самі цей час їздять чомусь на автомобілях Європейського Союзу, Мерседеса, БМВ. Отут виникає глибоке питання. Чому так? І саме тому ми зібралися тут. Тому що ми розуміємо, що від цих людей немає чекати правди. Вони є справді брехуни, вони є справді злодії. А Янукович є не хто інший, як шапкократ. Для цього ми все ми давно для себе усвідомили. І ми не хочемо бути в державі, де президент не більше, не менше азек. І ви знаєте, перед нами виступали люди, які дійсно є політв'язнями. Овсієнко, пан Василь, який відсидів у відсобі 13,5 років в таборах. А нам навіть намагалися нав'язати, що Янукович нібито також політв'язень. Він також боровся з Україну. Що то ганебна радянська влада, дивися, з нього зробила злодія. І що кличка в нього хам ніколи не була. І що сидів він не за те, що там які лисячі чи які шапки крав. Ви знаєте, цинізм цієї влади, напевно, не має меж. Є одна межа. І цю межу поставимо ми. Громадяни України, українці, цю межу вони вже перейшли. І саме тому Майдан стоїть. Ми будемо тут боротися. Ми будемо наносити ті ефективні точкові удари, як то пікети під прокуратурою, під Міністерством внутрішніх справ, як пікети під їхніми оселями. Саме дивне, що, як вони стверджують, абсолютно з нами погоджуються, як вони стверджують, та то не моя хата. Я там просто живу, а я не власник. Так, там 1,5 тисячі... Добре, шановні друзі, шановні глядачі, у нас в гостях новий гість, це Євген, і він сам представиться більш так детальніше. Це вчений біолог і активіст Майдану, то прошу представитися. Ну, не знаю, Євген Дикий, просто громадський активіст, десь так починаючи з 89-го року. Слава Богу, не пов'язаний з жодною партією. Я хочу зробити для Женя, розкажи, як ти довго на Майдані вже? Ну, власне, на жаль, не можу сказати, що з першої ночі, з другої, з 22 листопада. Я тебе бачив, десь там на барикадах ти був, так? А хто на них не був, звісно, що ти? Ні, я чув, я тут з 22 листопада, було можливо за весь цей час сумарно набереться десь, може, тиждень перерви, а так щодня. Женя, ти так сказав, слава Богу, не пов'язаний з жодною з партії. А скажи, будь ласка, важливо бути не пов'язаним взагалі ні з якою партією, чи просто ще не з'явилася така партія, з якою ти би пов'язав себе? Я не розумію, як можна взагалі заперечувати політичні партії, політичні інститути. Представницька демократія має купу недоліків, але нічого кращого поки не запропоновано. Відповідно і партії. Це взагалі-то паршивий інструмент, але кращого поки немає. Йдеться саме про ті три партії, які зараз з кожним днем все сильніше розчаровують. Ну, але знову ж таки, хочу одразу обмовитись. Я категорично проти закликів прибрати звідси партії, прибрати звідси політиків. На жаль, інших в нас нема. Ми маємо їх оцінювати абсолютно тверезо, ми маємо розуміти, чого від них чекати, а чого не чекати, але на даний момент альтернативи їм нема. Спроби прибрати їх звідси навряд чи корисні комусь, крім режиму. А от спроба змусити їх діяти
не так, як вони самі собі уявляють, а так, як хотіли б, от ми отут, внизу Майдана, оце, от, мені здається, може спрацювати. А скажи, будь ласка, тобто я так зрозуміла, що в теорії ти міг би стати членом якоїсь партії, а якою вона має бути, як та партія, членом якої ти міг би стати? Ну, мені здається, що зараз це не вельми актуальне питання. От, я гадаю, що зараз в нас стоїть завдання першочергове, це повалення цього режиму і відновлення, в принципі, в країні, відновлення часткового побудова, бо не всі вони взагалі хоч колись у нас були, нормальних правових і політичних механізмів. І от в тій ситуації вже будемо розходитись по різним партіям, готуватись по ідеологіям. А ти не вважаєш, що зараз треба не тільки повалювати існуючий режим, але й вже будувати уявлення про те, що саме ми побудуємо на цьому місці пустому? Звичайно. Уявлення однозначно треба вже мати. Я гадаю, що є декілька пунктів, по яких більшість людей дійдуть згоди, а по більш дрібних вже будемо ділитись. Я гадаю, що майже все суспільство, ну, ладно, ми взагалі зараз під суспільством маємо на увазі його активну частину. От, так от, погодиться з тим, що нам необхідна саме парламентська демократія, щоб якщо Україна колись знову помилиться так, як помилилася в 10-му році з Януковичем, то жодна людина просто не мала таких необмежених повноважень і не могла б будувати цю вертикаль. От, нам в першу чергу необхідна дійсно незалежна судова система. От, власне, правосуддя часто навіть важливіше, ніж політичні інститути демократії. Там, де є нормальні суди, там країни застраховані від змов політиків. Згадайте ту саму ситуацію з Клінтоном. Так, він був президентом найпотужнішої держави в світі, але він нічого не міг зробити проти звичайного міського суду, який притягнув його до відповідальності. Оце, власне, те, за що нам треба боротися. Тобто нам потрібна банальна абсолютно річ, саме правова держава. А от вже далі, в межах неї, почнемо ділитись там, хто лівіший, хто правіший. От. Я гадаю, що при всіх наших політичних розбіжностях ми всі зійдемось на тому, що необхідна та платформа, необхідні механізми вироблення рішень. Вони є спільними для всіх. А вже далі, коли ці механізми запрацюють, будемо відстоювати вже кожен окремо свою позицію. А скажи, будь ласка, а тут на Майдані є вже приклади цих механізмів вироблення рішень, які можна з собою взяти хтось в те щасливе майбутнє після перемоги? Мені здається, що таке як мінімум бувало. Таке як мінімум траплялось, особливо я згадую гострі ідеологічні конфлікти на початку, власне, Євромайдану. Я називаю Євромайданом те, що було до 30-го, бо те, що почалося з першого, це вже абсолютно інше явище, як догадаються всім, достатньо очевидно. Коли були спроби окремих політичних, скажімо, груп взяти під контроль те, що відбувалось, і ці спроби були, скажімо, не знайшли підтримки більшості, і було випрацьовано певні механізми, коли ліві, праві були. Вони не полюбили одне одного, як у Волки і Агнці, але вони були змушені одне одного терпіти і якось працювати в спільній системі прийняття рішень, лишаючись при цьому кожного на своїй позиції. Мені здається, що це був непоганий досвід. Досвід, коли політики здалися перед громадянським майданом, звернули другий майдан на європейський, перейшли сюди до нас. Це знову ж таки, мені здається, оце, до речі, приклад, як працювати з політиками. Боротьба не проганяти, але змушувати їх виконувати нашу волю, а не навпаки. Я аналізую їх поведінку, політики мається на увазі. Мені здається, вони якби мають внутрішній спротив. Вони не звикли, що якби суспільство їм накидує якісь правила поведінки, які вони мають виконувати. І навіть опозиція до сих пір не дозріла до цього. Як ти думаєш? Знову ж таки, тільки хочу одразу обмовитись. Я не виступаю за розкол між нами та політиками. Але ми маємо їх тверезо оцінювати. На даний момент абсолютно більшість з них, при тому винятки, це окремі персоналії, а не політичні сили, вони є частиною тої ж системи, в якій, власне, і виріс режим Януковича. Вони є частиною тої ж системи, і базово, взагалі-то, вони були не так незадоволені цією системою, як своїм місцем в ній. Ну, режим перегнув палець, ну, сім'я почала вже забирати геть все. От, тому їм це не подобається. Але принципові зміни суспільства, насправді, то більшості з політичних лідерів навряд чи потрібні. Це ми це маємо розуміти. Але ці зміни потрібні нам, а їм потрібні ми і наші голоси. От на цьому можливо з ними домовлятися. Тобто
Тобто ти вважаєш, що ну якби цей матеріал політичний, да? Ну в принципі з ним можна працювати. А в нас зараз іншого нема і немає спокійного часу на випрацювання нового матеріалу. Я гадаю, що всі ті партії, які зараз тут стоять, оці три, наша ця триголова лідер революції, так от, насправді, мінімум дві партії з них взагалі не мають далекого політичного майбутнього. В нормальній країні вони розсмокчуться і люди з них розійдуться по різних таборах. Одна партія, власне, Свобода, я гадаю, що має досить тривале майбутнє, але вони собі просто еволюціонуватимуть від радикалізму в бік такої собі звичайної консервативної партії, яка матиме соціальність без стабільно свої 10%, як це є в більшості нормальних країн. От. А тим часом з'являться нові партії. Але це все питання трошки дальшої перспективи. Ну, смішно говорити про партійне будівництво і розвиток нових політичних сил за умови, коли стоїть питання, в тій країні, в принципі, буде хоч якийсь закон і хоч якась демократія, чи просто їх не буде як таких. Це смішно, наприклад, в нинішній Білорусі чи в нинішньому Туркменістані дискутувати про різні політичні партії. От ми стоїмо в перехідній точці, після якої ми або матимемо простір для розвитку всіх політичних сил, або не для жодної. І скажи, будь ласка, я була на Західній Україні зараз під час Євромайдану, на 3 дні від'їхала, і там я почула таку думку від простої пересічної людини, яка живе в селі. Цей чоловік сказав, що от якщо не буде крові, то нічого не зміниться, що для того, щоб були зміни, повинна пролитись кров. Як ти вважаєш? Я вважаю, що сама по собі кров, по-перше, не є обов'язково необхідною, і, по-друге, вона сама по собі, між іншим, і не гарантує також змін. Чесно кажучи, це неправильна постановка питання. Треба ставити питання, що ми маємо робити для того, щоб дійсно звалити цей режим і щоб країна змінилась. А по ходу кров або виникне, або не виникне. Ми маємо бути до неї готові, це інша річ. Тобто, знаєте, запорукою перемоги оксамитових революцій завжди було те, що люди були готові і до неоксамитового сценарію також. Тобто ми маємо бути готові, що цей режим може пролити кров. Це факт. Якщо ми цього боїмось, краще одразу розійтись по домах. Але з іншого боку, чим більше нас буде і чим організованішими будуть наші дії, тим менше шансів, що режим ризикне пролити кров. Я так розумію, що в тебе є вже таке чітке уявлення про те, що треба робити заради перемоги і заради повалення діючого режиму. Скажи, будь ласка, які кроки в тебе намічені на завтра? Вибачте, у нас тут була технічна заминка. От. На чому ми спинилися, Сашко? На твоїх діях. Отже, дії. Ну, якраз мені добре, що була пауза. Отже, що робити? Значить, на 24-те намічене велике віче і так званий страйк. Ну, так званий, бо я ж кажу, ахметовські заводи ми не зупинимо, це реалії. Це те, що вдарило б дійсно по режиму. А ті, хто могли б застрайкувати, це хто? Студенти? Ну, це звичайно, приємно студентам, але режим нічого не несе. Могли б застрайкувати наші підприємці? Ну, так це підрив нашої економічної бази, а не режиму. Інша справа – податковий страйк. От якщо підприємці, які нас підтримують, перестануть дружно організовано сплачувати податки, от такий страйк буде відчутним. Ну, але добре. Так от, на 24-й щось намічено. Я гадаю, що це та дата, в яку має бути оголошений чіткий план дій. От це десь крайній термін, до якого можна ще просто стояти і чогось очікувати. Почну з того, чому зараз треба стояти, при тому стояти активно. Це, до речі,
От хочу звернути увагу. Останні дні йдуть, одна з причин, чому я з'явився в цій студії, останні дні йдуть активні дискусії, а чи треба взагалі стояти. Ну, бо зрозуміло, що шанс швидкого повалення режиму ми втратили. 11-14 грудня така можливість була, але лідери опозиції його прогубили, скажімо так, делікатно. От, зараз це вже не спрацювало, це факт. Гасло «стоїмо до кінця», ну, чесно кажучи, вже навіть не смішно. Бо якщо просто стоїмо, то режим вже став до цього резистентним. Коли ми вперше вийшли на вулицю, режим злякався. Тепер вже звик. Але що ми насправді маємо як здобуток 11 грудня, коли ми тут відбували атаку «Беркута»? Ми маємо насправді набагато більше, ніж може здатись. Це не просто місце, де ми збираємось. Ми маємо 2 квадратних кілометра, на яких режим взагалі не має влади. Взагалі-то саме такий виклик режиму в Україні, такий виклик режиму в Україні вперше кинуто з часів Олевського, Колківського та інших повстанських республік. Тож насправді ми інколи навіть недооцінюємо, наскільки їх дратує сам факт, що в окупованій країні вони не контролюють 2 квадратних кілометра в центрі столиці. Це перша звільнена територія, і завдання мінімум – це будь-якою ціною зараз її утримати. Якщо розійдемось, втратимо все. Якщо розійдемось, піде тотальна зачистка до виборів 2015 року. Я гадаю, що вони нам це дуже чітко продемонстрували. От, вони це продемонстрували. Окей. Окей. Вони продемонстрували нам на Тані Чорновіл, вони продемонстрували нам на застосуванні закону про амністію.